понеділок, 6 липня, відбулась прес-конференція заступника Житомирського міського голови Євгенія Демчика з питань впровадження транспортної реформи. Під час прес-конференції член виконавчого комітету Дмитро Ткачук розповів про проведення конкурсу на визначення перевізників. За його словами, під час проведення конкурсу були наявні ознаки корупції та фальсифікації. Моя позиція є наступною, що сьогодні той конкурс, який відбувся, це був фарс, абсолютний фарс з точки зору його організаторів. І ті наведені мною аргументи багаточисельні і позиції висловлювання попередні сьогодні людей відповідальних за це, організатора, голови конкурсного комітету, зокрема, це є заступник міського голови на сьогоднішній момент Євген Демчик, передбачав, що результати конкурсу були, якщо не завідомо відомі, то принаймні сплановані, і під час цього процесу робилося все можливе для того, щоб вони були реалізовані. Зокрема, тези про те, що перевізники пішли на такий непростий договір, де чітко говорять про те, що це була домовленість, якби, що перевізники приймуть договір, який, можливо, для них не є таким зручним і вигідним, натомість вони отримують гарантовано перемогу на маршрутах, отримують договір не на 3 роки, як то могло бути, а на 5 років, що давало б їм більшу впевненість в своїх позиціях перебування на ринку транспорту. І вся ота вода про реформи сьогодні є нічим іншим, як спробою відвести ключові акценти від проблеми наявності корупційних дій під час реалізації конкурсу на визначення перевізників. Заступник Житомирського міського голови Євгеній Демчик запевняє, ніяких фальсифікацій не було. Натомість переконаний, деякі члени Народного виконкому саботували проведення конкурсу. В будь-якому конкурсі є проігравши, є побідітель. Сьогодні, якщо розглядати в ракурсі вопрос победителей, то сегодня в любом случае победили житомиряне, и я это декларирую, потому что сегодня мы получили рычаг, рычаг контроля, рычаг качества услуг, рычаг сегодня партнеров на 5 лет. Житомиряне сегодня победили, они получили продукт, продукт контроля на 5 лет и контроль безопасности перевоза. Это я гарантирую. Да, у нас были проблемы в конкурсном комитете. Да, 8 часов первый конкурс был, можно сказать так, были дискуссии, были проблемы, но 8-часовая работа, где 2,5 года ни одного конкурса не было проведено фактически в городе, а организовывать этот процесс нужно было, понятно, что были дискуссии, понятно, что на этом некоторые представители конкурсного комитета строили политику, превращали в политику. Поэтому моя задача как головующего конкурсного комитета было объективно рассмотреть те предложения. Объективно было в первую очередь со стороны подачи заявок выслушать работу рабочего органа. Все конверты были опечатаны, запечатаны с подписями перевозчиков. То есть это тоже так, отвечая на те публикации, что кто-то что-то может куда-то вложить. Все было открыто. Перед пресой открыты конверты, распечатаны. Після тривалої дискусії заступник міського голови закликав громадськість проявляти ініціативу і брати участь у реформуванні транспортної системи міста. Ми взяли на себе обов'язки інвестувати, ми взяли на себе обов'язки контролювати. І прошу громадськість, прошу средства масової інформації далі приймати участь.